У храмі Матері Божої неустанної помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, впродовж 4 днів – з 18 до 21 жовтня – перебуватимуть мощі блаженного Миколая Чернецького. Через праведне життя блаженного Господь вислуховує прохання багатьох людей і допомагає їм, кажуть священики. В четвер, 18 жовтня, в храмі Матері Божої неустанної помочі розпочалися реколекції. Духовні науки виголошує отець Йосафат Савран. Основною темою цих духовних повчань є слова апостола Павла, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Головним питанням християнина є, ким для мене є Ісус Христос? Як я переживаю особу Христа? Яке він має значення у моєму житті? Реколекції присвятили 20-літтю храму Матері Божої неустанної помочі. У п'ятницю, 19 жовтня, розважатимуть над тим, яке місце займає Ісус Христос у кожній сім'ї. О 18-й відправлять святу літургію, після якої буде молебний чин до Миколая Чернецького та помазання олією, прикладеною до мощей блаженного. В суботу, 20 жовтня, під час реколекції роздумуватимуть над темою присутності Христа у церкві. Що таке церква? Яким чином Бог діє через неї? Яке місце храм займає у житті християнина? В суботу об 11-й благословлятимуть дітей та немовлят. В нас буде день присвячений для діточок, батьки з маленькими дітьми, з немовлятками, вагітні жінки можуть прийти сюди, у цей храм на 11-ту годину, де будемо благословити і просити для них і миру, і спокою, і здоров'я. І завершення вечором буде наука третя, яка розпочнеться в 6-й годині вечірньою, після якої буде реколекційна проповідь. Завершаться реколекції у неділю. О 9:30 розпочнеться урочиста літургія, після якої виголосять останню реколекційну науку на тему «Яке місце Ісуса Христа у суспільстві, державі? Яким чином людина свідчить про Христа у середовищі, якому перебуває?» Всім бажаючим обновити храм своєї душі, відновитися внутрішньо, побути в присутності Божій, запрошуємо на ці реколекції.